Колишній спікер Сенату Казахстану Касим Жомарт Токаєв склав присягу президента держави. Натомість Сенат країни тепер очолить старша дочка Назарбаєва – Дарига. Сам Нурсултан Назарбаєв, єдиний і беззмінний протягом майже 29 років лідер Казахстану, пішов із президентської посади напередодні. Більше розповість Аліса Орлова. В Астані сьогодні унікальна подія – спільне засідання Верхньої та Нижньої палат парламенту. Нагода історична. Вперше після розпаду СРСР Україні змінився лідер. Під урочисту музику слідом за почесною вартою до сали заходить Касим Жомарт Токаєв. Далі на Конституції він присягає вірно служити народові Казахстану. Та від сьогодні до наступних виборів у квітні 2020 року обіймає посаду президента. Урочисто присягаюся вірно служити народові Казахстану, суворо дотримуватися Конституції і законів Республіки Казахстан, гарантувати права і свободи громадян, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки президента Республіки Казахстан. Токаєв ще за радянських часів працював дипломатом, потім був міністром закордонних справ країни, а з 2013-го – головою Сенату. У промові політик відзначив досягнення свого попередника Нурсултана Назарбаєва та навіть запропонував перейменувати столицю Астану і центральні вулиці міст на його честь. Назарбаєв, беззмінний майже три десятки років лідер республіки, оголосив про відставку напередодні. Я прийняв непросте для себе рішення сложить з себе повноваження президента Республіки Казахстан. В цьому році виповнюється 30 років моєго знаходження на посту вищого руководителя нашої країни. Я був удостоєний великої честі моїм великим народом стати першим президентом незалежного Казахстану. Таке рішення лідера нації без перебільшення стало несподіванкою для народу. Раптова відставка спричинила неабияку паніку. Одразу здорожчав долар. Люди кинулися скуповувати валюту. Деякі обмінники через ажіотаж тимчасово зачинили. Це внезапно. Я б нікому не довірила більше країну Казахстан, крім нього, чесно. Та попри здебільшого лояльне ставлення казахів до Назарбаєва, його часто звинувачували в авторитарності та придушенні інакомислення. У перші роки керування він розпустив опозиційний парламент, а потім зібрав новий, але вже з обмеженими функціями. Повноваження Назарбаєва багато разів подовжували і, зрештою, обмеження щодо кількості президентських термінів у 2007-му взагалі зняли. Навіть ідучи з посади, Нурсултан Назарбаєв усе ж повністю не відсторонюється від керування державою. За ним лишається законодавчий, що закріплений статус лідера нації та посада керівника Ради безпеки. Назарбаєв також і далі очолює партію Нур-Отан. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.